Літній табір в експериментальних умовах. Школярі зі столиці отримали змогу застосувати свої знання на практиці. Їм передали в розпорядження всю базу агроколеджу. Що дослідили юні мікробіологи, дивіться далі. У цій лабораторії працюють юні мікробіологи, досліджують матеріали тваринного та рослинного походження, відбирають проби води. Проби води з рибної ферми, яка знаходиться біля аграрного технікуму, тут неподалік, біля штучних озер. Брали саме з біофільтра, який там слугує для очищення води, для того, щоб риба себе комфортніше почувала і розмножувалася. Наукові керівники таким експериментом з літнім табором задоволені. Подібних практичних занять для дітей в Україні не проводили щонайменше 10 років. Теоретично ми займаємося і в лабораторіях, ми займаємося у Києві двічі на тиждень, але цього недостатньо. Нам необхідний саме польовий практикум, саме польові дослідження. Тут ми можемо побачити, дослідити те, чого, що в місті для нас недоступне. Тут всі об'єкти у нас під боком. Тут є рослинність, тут є тварини, тут є комахи, тут є водні об'єкти. Авіаробототехнікам у таборі теж є чим зайнятися. Діти самі збирають коптери і вчаться ними керувати. Знають, як за допомогою літального апарату виявити та обробити ділянку уражених рослин на великій площі, а ще, як його можна використати на риболовлі. Чи можемо використати до квадрокоптера крючок і поплавок, і зупинити його на середині річки чи ставка, для того, щоб виловити рибу? Можна. Є вже такі квадрокоптери, тобто там либо 6, либо 8 моторів. От, і дуже великі пропілери. Вони можуть піднімати до кілограм 20. Результати такої роботи – першість на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Найстарші діти – це наші олімпіадники. З цієї групи двоє дівчаток вже поїхали захищати Україну в Тегерані на Олімпіаді. Інші діти готуються до поїздки до Китаю або до участі в всеукраїнських біологічних турнірах. Діти, які займаються, роблять квадрокоптери, вони готуються до масштабних, поки всеукраїнських, змагань з дрон-рейсингу. Табір завершив свою роботу, але його учасники обіцяють, наступного року повернуться, аби зробити ще більше відкриттів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».